Радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, земле. Гей, долиною, гей, гей, широкою по закиду. Минулий рік був такий дуже непростий, але важливий для кожного з нас, тому що ми, українці, показали, що ми гідні звання українця, тому що ми боремось за і прагнемо змін, ми боремось за наше майбутнє, і це дуже важливо. Пройде час, і ми будемо пишатися, що ми були в цей момент тут на Майдані. Але наступний рік буде ще набагато ще важливішим, ніж минулий. Я впевнений, що ми зможемо сформувати команду, єдину команду, яка зможе зробити зміни в країні. Я впевнений, що як люди чекають, зможемо сформувати уряд. Ми зможемо видвинути єдиного кандидата. І впевнений, що зможемо зробити зміни в країні на наступному році. Від нас залежить дуже багато. З Новим роком, кожного. І щиро вам дякую. За те, що ви є, за те, що ми зараз разом. Будьмо! Так, сконцентрувалися? Будьмо! Гей! Ще раз. Будьмо! Гей! Будьмо! Гей! Будьмо, будьмо, будьмо! Гей, гей, гей! Я бажаю кожному з вас щастя, злагоди. Бажаю кожному з вас впевненості, сили в себе, кожній родині щастя, здоров'я, тепла. Щоб всі мрії в наступному році стали реальністю. З Новим роком! Щиро, ваш Віталій Кличко. Дякуємо!